Шок, біль та сльози. Що стало з учасниками третьої української фабрики зірок? Кошенята, попліткуємо, мочимось зручніше, набираємо чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ще раз. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас з вами буде моновипуск, присвячений третій фабриці зірок «Україна». Перед тим, як ми розпочнемо оглядати, що стало з учасниками, я хотів би підкреслити те, що для мене стало повним неочікуванням, наскільки драматично склалося життя більшості з учасників даного проєкту. І я коли готувався, мене прям затягнув смуток, тому що ти ж починаєш проживати ось ці емоції, ось ці відчуття, коли готуєшся, вивчаєш, як склалося життя кожного з учасників, а там просто все дуже сумно. Тож, якщо ви хочете дізнатися подробиці, не перемикайтесь найближче 20-25 хвилин, а ми з вами розпочинаємо. Только что закончился первый концерт третьей украинской фабрики «Зірок». Мы все еще в трепете. А в Києві осінь, як то кажуть, і вже за доброю традицією десятих, початку нульових, у нас стартувала фабрика «Зірок». Так, постійно плутаюсь, десяті, нульові, коротше, перша декада 2000-х. І на чолі з Костянтином Меладзе, який став офіційно музичним продюсером третього українського сезону «Фабрики зірок», до нього в якості телеведучих цього проєкту долучилася Марійка Єфросиніна, крашиха нашої спільноти, та Андрій Доманський. В журі у нас опинилися Сергій Кузін, Дмитро Коляденко, Ірина Лисенко та Валентин Коваль. На той час генеральний директор телеканалу М1. Потрібно відмітити, що ця фабрика стала однією з найродючіших, а точніше друга і третя, на зірок, які будуть сяяти дуже довго або певний період на небосхилі українського шоу-бізнесу. Але в третьому сезоні все набагато драматичніше, як я вже зазначив раніше. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, комусь відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в дірект мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Або, що вам відомо про учасників третьої фабрики зірок, теж надсилайте мені, буду дуже вдячний. Пропоную пройтися по кожному учаснику, аби стало зрозуміло, що такого феєричного або не феєричного відбулося в їхньому житті. Почнемо з крайньої конкурсантки шоу, співачки Юнак Любові. Юнак Любов вам більше відома як співачка Лавіка. Її Дарвін, той самий учасник другої фабрики зірок Могилевської, вмовляв піти на кастинги, тому що вважав її дуже харизматичною, яскравою, і їй потрібно все ж таки в перерві між навчанням піти і яскраво про себе заявити. Все ж таки Влад зміг вмовити свою однокласницю, і вона пішла на кастинги, чим підкорила майже всіх, і одразу потрапила до основного складу фабрики зірок 3. Для багатьох стане відкриттям, але Лавіку у свій час Потап пробував в дует «Время і стекло». Тобто в нього була ідея створити дует з хлопчика і дівчинки, більш молодіжну версію Потапа і Насті. Вже був тоді позитив, але не було розуміння, яка ж дівчинка повинна бути поряд. І з ним кастингували саме Лавіку, але перевагу віддали Наді Дорофеєвій. Думаю, для вас це відкриття, як і для мене. Давайте послухаємо пряму мову. Уже за кілька днів у студії «Мозгів» навіть відбулися оглядини новоспеченої співачки. Ну, станьте з позитивом. Ми постояли, посміялись. Тогда вони рішають, що в колектив беруть Надю, а я 2-3 дня до этого встречаюсь с Андреем Пасечником, который предлагает мне сотрудничество с Moon Records. Новоспечена Лавіка занурюється в написання одразу кількох робіт – дипломної із психології та першого альбому. За волею долі Лавіка підписує контракт з іншим музичним продюсером і розпочинається її активна кар'єра. Лавіка була майже скрізь, її рутували де тільки можна і не можна. При цьому
В 2015 році світ дізнався про те, що Лавіка і Володимир Борисенко стали парою. А вже в 2016 році Борисенко підтримує Лавіку, яка йде на нацвідбір, виконуючи ліричну композицію. В 2018-му пара одружується, але не пройшовши півроку, сімейство розпадається. В кожного з них була своя версія, чому вони розійшлися. І з тих пір Лавіка взагалі зникає з інформаційного простору України. Стає повноцінним психологом, адже це її основний фах-профіль, присвячує себе науковій діяльності. На телеканалі «Дім» півроку тому було інтерв'ю, я все ж таки знайшов. І Лавіка розповіла про те, що на війні зник її дядько. Знаєш, в тебе дядько воює також, і він зник. І він зник. Що зараз відомо? Є якась інформація? Зник він у жовтні. Він пішов самостійно. У мене всі самостійно пішли і так, як захищати нашу добровільця, добровільно захищати країну. І мій дядько, він довго пробув, я не знаю, десь декілька, ну там 3-4 місяці, але він одразу поїхав в гарячі точки, і ми тримали зв'язок, зрозуміло там, що збирали якісь речі, коли комусь щось там потрібно. Зв'язок втратився в жовтні місяці. Ну, безвісті, зникли, і все. Поки ви все. Не знаєте ні в чому. Ми знаємо що? Тільки останню точку, де він перебував, і його фотокартку з тим, місцевістю, в яких він знаходився. І кожного дня, перевіряючи закриті чати, розглядаючи людей, наших героїв, полонених, тих, хто потрапили в полон, даючи дозвіл на розшук людини. Ви шукаєте? Ми шукаємо з сім'єю, а вже ж, і віримо. Правді, справді віримо. Ролі відбувалися. А, в тебе ще ж було заміжжя, ти ще з Володією Борисенком, недовго рочок була одружена. Да. Потім от якось там воно все так склалося і зникло. Ну, тому що якось вже мало було того, що відбувалося в житті. І це було чудове життя. Але я ніколи не мріяла, як сказати, бути співачкою і на цьому зупинитися. Да, тобто співоча діяльність – це хобі, це гра. Поки ти молодий, поки тобі класно, поки все це просто чудово відбувається. І це ти раптом усвідомила в один момент? Ні, ми вже 10 років як мали контракт, і він мав просто завершуватися. І ми вирішили з моїм любим продюсером, який так само мій дуже класний друг став за ці роки, ми вирішили, що просто немає сенсу продовжувати, бо я все одно вже в науковій діяльності, плюс в мене була діяльність ведучої. То що ж було все-таки першим? Психологія чи музика? Психологія була завжди, а музика була просто, тому що в мене було вільне літо перед «Фабрикою зірок», і Влад Дарвін, це мій однокласник, він сказав: «Юнак, ну що ти сидиш вдома?» А я сиділа, писала наукову роботу, і він каже: «Юнак, сходи». Він до мене ходив, і ми з гітаристом грали в арт-пабі на гітарі. Він каже: «Слухай, ну зайди просто, іди там покажися». Ну, тобто впевнено можна сказати, що Лавіка ніколи і не ставила собі за ціль стати суперкрутою, найвідомішою співачкою. Для неї це було все по фану. Я нахожусь рядом с Пашей Ли, его мамой Марией Васильевной, которая вытерла слезы и уже улыбается, но это было непросто, вам, в общем-то, было непросто это решение сейчас осознать. Паша уехал из Евпатории, когда ему было 15, да, потом перевез вас к себе, и сейчас я вижу на его лице, в общем, отчаяние, мы с ним говорим как раз об этом, что он не знает, что делать ему в жизни. Вот прямо сейчас вы должны сказать ему нужные слова, Мария Васильевна, потому что в 21 год это не то решение, которое нужно принимать, не попав в «Фабрику звезд». Жизнь продолжается, мы дальше работаем, живем и все хорошо. А це, друзі, Паша Лі. Той самий Паша Лі, який через напад росіян загинув на початку повномасштабного вторгнення. Відкриті джерела зазначають, що Паша Лі загинув 6 березня 22-го року, їдучи в цивільній машині з іншими волонтерами. Повернувши на одну з вулиць, авто потрапило під обстріл російських солдатів. Загибель Павла – це воєнний злочин рашистів, оскільки він не був військовим. Останній допис в інстаграмі артиста датований 4 березня, за декілька днів до загибелі, в якому він написав: «За останні 48 годин є можливість сісти та кинути світлину про те, як нас бомблять, а ми посміхаємось, тому що впораємось, і все буде Україна, ми працюємо». Це був останній допис Павла. Мої щирі співчуття сім'ї та близьким, я гадки не маю, як його близькі друзі, його родичі, його рідні змогли змиритися з цією втратою. Тому що
Я коли сідав знімати цей випуск, я собі, скажімо так, провів внутрішній монолог і сказав, що на моменті, де буду розповідати про Пашу Лі, не буде ось цих лишніх емоцій. Але я не знаю цих людей, я з ним не був знайомий. Але все одно, ти коли готуєшся, ти це все проживаєш. І я добре пам'ятаю фабрику, він був одним із найяскравіших учасників. Я придивився його інстаграм, його світлини до початку повномасштабного вторгнення. І воно так тригернуло, знаєте, кожен жив своїм життям, у кожного були свої мрії, свої сподівання. А потім приходить сусідній народ, якому ти нічого не зробив поганого, взагалі нічого. Вони просто приходять з однією метою знищувати. Паша Лі грав у Київському театрі «Колесо», знімався у кіно та рекламі. Став однією із зірок першого українського фільму жахів «Штольня» Любомира Левицького у 2007 році. У цього ж режисера знявся у стрічці «Тіні незабутих предків» 2013 рік. 25 лютого 2022 року опублікував в соцмережах епізод із військової драми «Мирний 21» Ахтема Савтаблаєва, де зіграв одну з ролей – фільм про героїзм луганських прикордонників улітку 2014 року. Ви знаєте, як я вам і сказав на самому початку, цей випуск буде насичений драматизмом. Досить тяжко склалося життя учасників третьої фабрики зірок. А от Андрій Філіпов, це той самий ефектний блондинчик, просто зник, його ніде немає. Я гуглив, я шукав інформацію, але не зміг про нього знайти взагалі нічого. Як у воду канув, як то кажуть. Не знаю, що з ним, де він, як він. Можливо, у когось з наших кошенят є інформація, ви з ним перетиналися або разом працюєте. Взагалі, про нього хоч щось знаєте, будь ласка, надсилайте або пишіть в коментарях під цим відео. А от Сабріна Абдулла, яка посіла сьоме місце на фабриці, вона родом з Криму. Вона рідна сестра тієї самої Сюзанни Абдули, та, яка була в дуеті «Мальбек і Сюзанна», один із найпопулярніших та найяскравіших дуетів приблизно у 2017-18 роках. Повсюду пробоїни. Дай мені зібратися, в смислі я не можу. Сабріна перебралася до Російської Федерації, намагалася розвивати свою музичну кар'єру, але так і не склалося. Про війну Росії проти України, звичайно, що замовчує. А от Аліна Островська, яка була в Ріало, яка була ведучою в «Орел і Решка», теж замовчує про війну, про агресію Росії проти України і продовжує жити наповну в Російській Федерації. Так, вам не почулося. Тобто Островська, Абдулла, і не тільки вона. Я ще озвучу деякі імена. Вони вибрали сторону зла і думають, що їх принесе, і у них все буде чудово. Ні. Ви там нікому не потрібні. І ще настане той момент, коли ви будете благати повернутися сюди, але вас тут не чекають. Брати Борисенки Володимир та Олександр посіли четверте місце на фабриці. Вони спочатку дуже активно гастролювали, новий канал їх шпреньхали. Немає такого слова в українській мові. Абсолютно усі заробили на братах Борисенко, окрім самих хлопців. І потім, через якийсь зовсім недовготривалий момент, хітів гучних не було, хлопці зникають взагалі з радару шоу-бізнесу і з'являються спочатку в програмі ЖВЛ, а потім у Славка Дьоміна вже під час повномасштабного вторгнення. Ось що кажуть хлопці. Вас тоді заробили неймовірно шалені гроші? Так. Да. Всі? Скільки років це було? На 3? Чи на 5? Перший контракт. Я чийський пес. Ви підписали одразу після фабрики «Зірок» контракт з новим каналом? Так. Да. Нагадайте, тоді на скільки років це було? На 3? Чи на 5? Перший контракт був на 3 роки. Угу. І потім ми його продовжили. На вас тоді заробили неймовірно шалені гроші? Так. Да. Всі? Крім вас? Ні, ми теж шалені гроші на той час отримали. Скільки ви тоді отримали? Як на нас. В мене на той час в місяць виходило приблизно десь 2, мабуть, 3 тисячі доларів. І мені як дитині цього прям з головою вистачало. Ну ви отримували тоді відсоток від концертів? Так, відсоток. І, певне, зарплата була у вас? Ні, зарплати не було, був відсоток від концертів. Відсоток? Так. Да. Ми робимо висновок, якщо ви отримували там по 2, по 3 тисячі доларів на місяць, це десь 10%, напевно, ви отримали. А ось Санта Дімопулос, яка теж була фабриканткою, змогла прорватися до Костянтина Меладзе і розділити компанію з Альбіною Джанабаєвою та Євою
Бушміною, побувши в останньому складі Віагри до тотального ребрендингу, який наступив у 2014 році. Змогла вийти заміж за росіянина, якому належить мережа Sportlife Україна. Все в неї було чудово, але під час повномасштабного розлучилася зі своїм чоловіком. Як я зрозумів, можу помилятися. У Санти зараз взагалі заблокований Інстаграм, не знаю з яких причин, але як я розумію, вона перебуває нині за кордоном. А до цього дуже допомогла своєму персоналу та працівникам, які були в її команді на початку повномасштабного, розселяла дівчат і давала їм певну допомогу. Тож Санта в цьому сенсі проявила себе досить людяно. Хто у нас далі? Еріка. Анастасія Кочеткова, 6-те місце зайняла на фабриці. Це та сама мама Ріка. Я думаю, не потрібно озвучувати, як склалося її життя, тому що мама Ріки, слава Богу, все чудово. Вона ледве не єдина, в кого все склалося після фабрики, і вона до сих пір на слуху, і її кар'єра розвивається. Мама Ріка зайняла свою нішу в українському шоу-бізнесі, випускає постійно релізи, пісні, займається займається сімейним мамським блогінгом, і все в неї чудово. Тому мама Ріка, не дивлячись на досить складний шлях в шоу-бізнесі, змогла себе знайти та не загубити. А ось Ірина Крістініна зникла взагалі. Єдине, що я знайшов, на Фейсбуці написано, що Ірина проживає в Києві. А чи так це, не знаю. Тому звертаюся до кошенят. Друзі, можливо, ви з Крістініною працюєте, не працюєте, щось знаєте. Будь ласка, надішліть інформацію. Нічого немає. Взагалі, від слова зовсім. Далі. Артем Мех. Артем Мех був в дуеті «Пара нормальних» в новому складі з Анною Добриднєвою, а зараз виступає як Вілар Мех. Це типа «Will I Мех». Прислухав, мабуть, Вілаєма. Чи то співак, чи то діджей, одружений. Його дружина займається менеджментом. І по його інстаграму в мене особисто склалося відчуття, що Артем перебуває за кордоном. Але я можу помилятися, тому не стверджую. А от Тетяна Воржева, яка теж була в свій час в складі гурту Ріало, нині перебуває в Німеччині. На жаль, її кар'єра ніяким чином як співачки не розвивається. Хоча до початку повномасштабного у Воржевої був певний підйом, і вона дуже активно розвивала себе як сольна співачка. І начебто в неї щось виходило. Але вже з приїздом в Німеччину вона просто затихла, і на цьому все, більше нічого. Те ж саме можна сказати про Васю Нагірняка. Пам'ятаєте, такий щиро україномовний хлопець, спортивний, яскравий. Зараз він такий бичок, підкачаний, знаходиться за кордоном, В'єтнам, Китай, то ще десь. Коротше, намагається випускати музику, але вона не заходить. Тобто він себе не знайшов в шоу-бізнесі за усі ці роки жодним чином. Те ж саме можна сказати про співачку Анастасія Пліс. Анастасія, яка була на фабриці, просто зникла, просто десь під землею. Її ніби і не існувало. Інстаграм в неї закритий, тож я не зміг передивитися навіть її світлини, аби хоч щось зрозуміти. Віталій Чірва став актеришком на Москві, одружений на Олені Виноградовій з попереднього сезону, теж фабрикантка, яка була в Ріало. Замовчує війну Росії проти України і корчить себе ісконно руского актера. Абсолютно другосортний, нікому там не потрібний. Але продав душу дияволу. Єва Бушміна, справжнє ім'я Яна Швець, зайняла на фабриці 5-те місце. Теж замовчує війну, не називає все своїми іменами. Перебуває за кордоном, розлучилася зі своїм чоловіком, зараз в неї новий чоловік. Раніше виступала під псевдонімом Лая, і навіть непогані в неї були треки. Вона намагалася зайняти і таку сучасну нішу а-ля українського Дорна в жіночій обгорці, але щось пішло не так, поплавило дах. І з останнього, що є взагалі в медіапросторі, це інтерв'ю Ок'єва ютуб-каналу про те, як Бушміна була в Віагрі і взагалі, що відбулося в її житті. Ось що говорить сама Єва.
Но я поняла в какой-то момент, что я стала заложником этого образа, заложницей группы и образа группы, в котором мне тоже было нелегко находиться в свои 20 лет и нести на себе такую ношу... Томной женщины. Да, томной женщины, уверенной в себе, дивы и так далее. Я не чувствовала себя такой на тот момент. Возможно, сейчас, вот если бы меня спросили, хотела бы я быть в группе Viagra, вот сейчас я бы могла ответить, что сейчас я готова быть в группе Viagra. Хотела бы или нет, я бы подумала. Ты имеешь в виду по своему внутреннему состоянию? Конечно, потому что внутреннее состояние вот этой женщины, которая чувствует, что такое сексуальность, в чем она красива, где она может кокетничать, как она может выглядеть, зная все свои как бы плюсы и все свои какие-то недостатки, которые ты уже умеешь скрывать, вот это время именно сейчас. Вот а в каком возрасте к тебе это пришло? 30. Наверное, в 30, вот, начиная с 33 я начала понимать, что я взрослею, что я действительно вот уже теперь я женщина. Олексій Матяс, пам'ятаєте, такий харизматичний кучерявий хлопець, зайняв друге місце на фабриці, випустив кілька пісень. У 2010 році хотів спробувати свої сили на нацвідборі на Євробачення, але посів там третє місце. Замість нього Україну представляла Альоша з піснею «Sweet People». Артист пробував себе вдруге через декілька років, і я пам'ятаю цей гучний скандал. Навколо артиста розгорілася драма, тому що тодішній продюсер був серед членів журі, тож глядачі звинуватили Матяса у фальсифікації голосів. Олексій відмовився від участі, але оголошував бали від України в прямому ефірі Євробачення. Ох, це Євробачення, як завжди, одні скандали. У 13-му році Матяс став жертвою шуканців. Він запланував поїздку у Венецію разом з командою для знімань чергового кліпу. Артистові була потрібна віза, а компанія, що займалась цим питанням, виявилась шахрайською. Музикант гроші витратив, а візу так і не отримав. Олексій емігрував до Сполучених Штатів Америки у 2014 році та оселився в Лос-Анджелесі. Він переспівував пісні Кузьми Скрябіна, гурту Окан Ельзи та публікував кавери на Ютубі. Утім, вони не ставали суперпопулярними. І нині не зовсім зрозуміло, як то склалося життя Матяса, тому що інстаграм в нього теж закритий. Що в нього там в житті? Хизи. Але сумно, дивіться, от зараз ми проводимо таку аналогію, майже ні в кого не склалася кар'єра і життя. Коля Сірга посів третє місце на фабриці. Я думаю, теж вам не потрібно озвучувати, що з ним нині, тому що він став обличчям і засновником того самого культурного десанту в Україні. До цього він був виконавцем абсолютно посереднім. Він не входив ні до першого, ні до другого, ні до третього ешелону українського шоу-бізнесу. Був ведучим на «Орел і Решка». Проте зараз Коля Сірга там, де він повинен бути, він про себе гучно заявив і показав свою справжню патріотичну позицію, за що йому велика подяка і за ту працю, яку робить Коля Сірга по сьогодні. Ну і родзинкою на торті хто буде? Стас Шурінц. Той самий, який переміг на третій фабриці зірок. У 2011 році він переміг в танцях з зірками. В 2014 році був на нацвідборі від України. І того ж року Стас поставив взагалі жирнючу паузу на своїй кар'єрі. Він це пояснив типу тяжкою політичною ситуацією в країні, але потім, як стало відомо журналістам, Стас пішов зі сцени та виїхав з Києва через важку хворобу дружини, у якої діагностували пухлину мозку. Хворобу Віолетта все ж таки змогла побороти. А в 2016 році Стас повноцінно повернувся до творчості, заявивши про себе на німецькому «Голосі». Там в нього було все чудово, але виграти він так і не зміг. З тих пір було декілька релізів і на цьому все. Ну, такой первый вопрос, который очень интересует ваших поклонников, наших читателей, это почему решили принять участие в немецком голосе? Почему именно немецкий, не русский, не украинский? Я постараюсь ответить коротко и быстро. Ну, во-первых, я не просто участвую в голосе, я теперь живу в Германии. Ввиду определенных обстоятельств мне пришлось покинуть Украину. Это был 2013 год. В ноябре месяце я сделал презентацию в Киеве своей новой сольной программы, презентовал новый альбом, презентовал клип. В общем, мы очень многое вложили в это во все. И все помнят прекрасно, чем закончился 2013 год и чем начался 2014.
И, в общем-то, для меня это был этап, когда начался мой ребрендинг, так сказать, да, когда я ушел от поп-музыки, от того позиционирования достаточно сильного и четкого, которое было на «Фабрике звезд». Я начал делать другую музыку, начал говорить о том, что меня заботит на самом деле. Но в тот момент в Украине начались не самые, скажем так, приятные события. И, ну, откровенно говоря, людям стало не до моего ребрендинга, не до моих творческих метаний и поисков себя. Ну, и это понятно. И я ни в коем случае не хотел стать каким-то лицемером или пользоваться ситуацией и начинать писать патриотические песни, тем более, что, ну, я адекватно, я не украинец. Да, это было бы странно. Латыш поет за Украину. Я, безусловно, переживаю за эту страну. И она дала мне все, что у меня есть сейчас, по большому счету. Но так сложились обстоятельства, что у меня просто не стало возможности двигаться дальше в этой стране. Як склалося його життя зараз? Чи перебуває він в шлюбі зі своєю дружиною? Взагалі велика подяка, знаєте, хочеться сказати усім чоловікам, які підтримують своїх жінок в скрутній ситуації і знаходяться поряд. Недаремно кажуть, в радості і в горі. І потрібно вміти підтримувати і бути поряд з людиною при будь-яких обставинах. Якщо ви обрали саме цю людину, несете за неї відповідальність і зв'язали своє життя. Ось так, друзі. Тобто висновок наступний. Себе в шоу-бізнесі знайшла мама Ріка, співачка Еріка. Себе знайшов Коля Сірга. І на цьому все. Усі інші. Ви почули, як склалося. Не дуже позитивно, не дуже казково, як того хотілося або уявлялося. Але маємо, що маємо. Гірка пілюля життя. Такі у нас сьогодні з вами новини, плітки. Такий ось огляд. Сподіваюсь, вам сподобався даний формат. Підтримайте вподобайкою, підпискою, коментарем. Обов'язково поділіться зі своїми друзями. І кому що відомо про тих чи інших учасників, кого ми не озвучили і не знайшли про них інформацію, надсилайте в директ мого інстаграму або пишіть в коментарях під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячний. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток», які виходять кожного дня на цьому каналі, крім суботи. Побачимось вже завтра. Па-па!